Справа по збитому Іл-76 дійшла до суду. Нагадаємо, літак впав у аеропорту Луганська в червні минулого року. Тоді загинули 40 десантників 25-ї Дніпропетровської бригади та 9 членів екіпажу. На лаві підсудних генерал Віктор Назаров. Саме він очолював штаб АТО, коли сталася трагедія. Деталі першого судового засідання, що пройшло у Павлограді, дивіться у наступному сюжеті. Цього дня родичі загиблих військових чекали півтора року. За півгодини до початку засідання в коридорі суду не проштовхнутись. Усі потерпілі, а це 70 людей, хочуть побачити генерала Віктора Назарова. До нього у близьких загиблих лише одне питання. Чому він не полетів, якщо він вважає, що він правильно все зробив? В час ночі був збит самоліт. Чому він в 3 години, в 4 години ночі, чому він не полетів туди збирати трупи? Іл-76 збили 14 червня минулого року о 1-й годині ночі при заході на посадку в аеропорту Луганська. На його борту знаходилось 40 військових 25-ї повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу. Усі вони загинули. Родичі бійців вимагають покарати винних. Їх предупреждали, що самоліти будуть збивати. За три дні предупреждали. Не летіть. Хто приказав? Назаров. Генерала Віктора Назарова визнали підозрюваним по справі більше року тому. Але всі звинувачення в свою адресу він заперечує. І вже на першому засіданні вимагає відводу прокурора та просить суд повернути звинувачувальний акт. Обвинувальний акт є неконкретним. Відтак він не відповідає положенням чинного КПК України. І в зв'язку з цим має бути повернутий прокурором. Клопотання Віктора Назарова суддя відхилила, а військова прокуратура додала до справи ще один позов – про грошову компенсацію. Позов в інтересах Міністерства оборони про стягнення звинуваченого грошових коштів у сумі понад 28 мільйонів гривень. Це сума збитків, завданих внаслідок його службової недбалості, яка складається з вартості літака та майна, яке знаходилось на ньому. Справу по суті повинні розглядати на наступному засіданні. Його призначили на 23 грудня. Поліна Вегера, Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Деталі.